Це єнот Степан і його власниця Карина Духневич. Дівчина була з пухнастим із перших його днів. Розповідає, він народився дуже слабким, не мав одного кігтя та не міг самостійно пити молоко. Тепер це дорослий хуліган із хитрим та впертим характером. Він злопам'ятний, інколи він добрий, інколи він злий. Ну, тобто це раз не раз не приходиться. І по характеру у нього особливе, це він любить робити масаж. Як кішка. Якщо він гуляє на кухні, я за ним слідкую, і він може за долю секунди схопити цукерку шоколадну і побігти з нею. Ну, забрати її неможливо. Їдять ці тваринки усе – овочі, фрукти, м'ясо та навіть рибу, кажуть зоологи. Проте бажано все ж слідкувати за тим, щоб раціон був збалансованим. Вкрай важливо забезпечити єнота вольєром і постійним доступом до води. Вони можуть годинами щось мити, особливо полюбляють телефони, ключі, гаманці. Вони крадії. Вони полюбляють лазити по карманам, по сумкам, вони розкриваються, це у них лапочки, як у нас ладошки, тому їм добре і зручно все це виходить. Вони полюбляють дуже робити ремонти. Шпалери знімають, розетки, плінтуса, все це вони люблять. Більшість часу ці розбишаки сплять, додає власниця єнота Карина. Утім, коли настає ніч, ідуть хуліганити. Дуже тяжко у вихованні, тому що як маленька дитина, трьохрічна. Він залазить в будь-які шухлядки, все відкриває. Тобто за ним треба дуже стежити пильно. Не підійти так, що я йшла на роботу в 7 утра, вернулася в 7 вечора. Мій єнот сидить як собака на дивані, мене чекає. Ні, це не так. Суворо виховувати цих башкетників категорично заборонено, запевняють зоологи. На агресію вони відповідатимуть агресією. Їх потрібно виховувати як бойцовську собаку. Ні в якому разі не бити рукою, ногою, єноти злопам'яті, можуть вкусити і потім будуть ображатися і мстити. Треба командирським голосом з ними розмовляти, коли людина повишає інтонацію в голосі, тваринка повинна розуміти, що так не можна робити. Тільки спілкуватися. Наголошують і ветеринари. Єноти – це все ж таки хижі тварини. І з ними треба бути обережними. Дуже прудка, дуже сильна тварина. Хоча вона, кажеться, така дуже гралива. Якщо вона захоче щось вкусити, вона вкусить. Якщо захоче вона щось заподіяти, заподіють. Коли стає вже зрілий статевий період, вони стають агресивні, більш агресивні. Якщо їх і заводять, бажано їх стерилізувати. Ветеринар застерігає, дітям можна контактувати з єнотом тільки в присутності дорослих. І пухнастих обов'язково треба вакцинувати від сказу та інших інфекцій. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».